Довіра є однією з основних вимог у будь-яких відносинах. Незалежно від того, чи це стосунки між вами та вашим начальником, другом, партнером або членом родини, довіра, безсумнівно, буде визначальним фактором. Це дуже важливо для формування міцного зв'язку та приємного спілкування. Коли ми довіряємо іншим, а вони довіряють нам, стосунки розцвітають. І хоча в кожного є внутрішні інстинкти щодо того, довіряти комусь чи ні, іноді ми схильні ігнорувати їх. А якщо стосунки закінчуються погано, доводиться мати справу з неприємними наслідками. Тому, щоб уникнути розбитого серця через порушення довіри, добре знати ознаки ненадійної людини. Ось кілька ознак того, що хтось не вартий вашої довіри. Коли ви зустрічаєтесь з кимось доброзичливим і відкритим, він може здатися надійною людиною. Але є багато людей, які добре вміють бути привабливими. Однак під цією солодкістю зазвичай ховаються деякі неприємні наміри, які виявляються лише пізніше, коли ви вже зробили свій внесок у стосунки. Придивившись уважніше, ви помітите повторювану схему їхніх постійних запитань про вас, не розкриваючи жодних подробиць про себе. Звичайний обмін інформацією відбувається не так, як це повинно відбуватися між новими знайомими. Рано чи пізно їхні справжні плани стануть відомі, але в цей момент розірвати стосунки вже буде набагато важче. Можна з упевненістю сказати, що кожен мав досвід з такою людиною. З вами поводяться ввічливо, але за спиною поширюють чутки. Така їхня поведінка поширюється і на інших людей. Тому не дивуйтесь, коли вони пліткують про інших. Одну секунду вони усміхнені та доброзичливі, а наступною невпинно пліткують. Як тільки ви починаєте помічати таку поведінку, найкраще розірвати стосунки якомога швидше. Можливо, є хтось із ваших знайомих, кому, здається, подобається спілкування з вами, коли ви удвох, але вони стають зовсім іншими людьми на публіці. Щоразу, як ви опиняєтесь в оточенні інших людей або друзів, на яких вони намагаються справити враження, ці люди ставляться до вас холодно і поводяться так, ніби вас взагалі не існує. Таке перемикання поведінки зазвичай свідчить про те, що інтерес до вас є поверхневим та корисливим. У той момент, коли вони отримують те, що хотіли, або якщо їм стане ясно, що бажаного не отримати, стосунки припиняються миттєво. Люди, яким бракує емпатії, набагато краще вміють обдурити або завдати шкоди комусь. Здатність співчувати іншим – це те, чого не вистачає більшості ненадійних людей. Співчуваюча людина не наважиться завдати комусь шкоди, оскільки може уявити, який біль можуть принести ці дії. Це діє як перешкода для образливої поведінки. Якщо хтось здатний, навіть спокійно, завдати удар в спину або зрадити інших, йому зазвичай бракує співчуття. Такі люди, скоріш за все, не візьмуть на себе відповідальність за власні шкідливі дії і навіть не здогадаються, що їм не вистачає здатності співпереживати. Люди, які не заслуговують на довіру, є корисливими. Вони піклуються лише про себе і не можуть бачити далі власної точки зору. Деякі навіть здатні використовувати емпатію вибірково, і лише тоді, коли можуть отримати від цього вигоду. Через що цю рису ще важче помітити? Спостереження, як вони поводяться по відношенню до інших, особливо тих, від кого не можна отримати якусь користь, розкриє справжню природу людини. Відсутність співчуття – це червоний прапорець, коли мова йде про оцінку чиєїсь надійності. Можливо, ви пам'ятаєте випадок, коли щось розповідали другові дитинства і попросили зберігати таємницю, але через деякий час він все розтеревенив іншим. Звичайно, це було жахливо, і ви швидко зрозуміли, що не кожному можна довірити свої секрети. На жаль, деякі люди так і не навчилися мистецтву зберігання таємниць, навіть коли досягли зрілості. І це, безумовно, ознака ненадійності. Тому, хто ділиться секретами, не моргнувши оком, не варто довіряти. Вони активно зраджують будь-яку довіру, яку їм надають, розповідаючи іншим людям усе, чим з ними діляться. І будьте впевнені, все, що ви їм скажете, теж незабаром стане загальнодоступним. Таким людям може навіть подобатись поговорити про гарячу інформацію, якою поділилися конфіденційно, з усіма, ким зможуть. Роблячи це, вони намагаються продемонструвати свої зв'язки, в надії, що це підвищить їх популярність або соціальний статус. Але без мінімальної поваги до конфіденційності не може бути довіри. Подібно до шантажу, як тільки ненадійна особа завоює вашу довіру або має щось на вас, поступово вона почне використовувати це проти вас. Зазвичай це має невинний початок. До вас будуть милі, хоча це, скоріше, удаване милосердя. Але якщо ви прислухаєтесь до своїх інстинктів, то здогадаєтесь, що з цією людиною щось не так. І ця інтуїційна реакція, ймовірно, виявиться правильною. Тож уважно стежте за тим, як вони взаємодіють з іншими. Вірогідно, ви помітите подібну тенденцію. Можливо, краще припинити спілкування якомога раніше, поки ця людина не завдала вам болю.
Чесно кажучи, ми всі іноді можемо бути трохи нерішучими, особливо, коли справа доходить до дрібниць. І кожен час від часу змінює свою думку, навіть щодо важливих речей. Різниця між нерішучістю та непостійною людиною полягає в тому, що не можна довіряти жодному з їхніх рішень, якими б важливими вони не були. У кращому випадку вони непослідовні, а в гіршому – ненадійні. Це вічна модель. Вони просто гойдаються туди-сюди та дають обіцянки, які не можуть виконати. Мінливі емоції змушують їх ніколи не бути впевненими у прийнятті будь-якого рішення. Насправді, будь-які рішення, які вони приймають, швидше за все залежать від зовнішніх факторів, а не від внутрішнього компаса, оскільки він не такий сильний, як мав би бути. Коли хтось постійно змінює свою думку, він не має жодної відповідальності чи надійності, а це означає, що ви не можете йому довіряти. Постійні запізнення – один з найпоширеніших показників неблагонадійності. Людина, яка заслуговує на довіру, зробить усе можливе, щоб встигнути, тому що вона поважає вас. Буває, що іноді затримок не уникнути, і, можливо, навіть доведеться скасувати плани. Але коли це трапляється, надіслати повідомлення або повідомити іншій особі, що ви не зможете прийти, є відповідальним кроком. Якщо людина не намагається з'явитися вчасно, ніколи не каже вам, що запізниться, або взагалі може просто не прийти без попередження, це явна ознака ненадійності. Змінювати або скасовувати плани, коли заманеться, і не піклуватися про наслідки, означає неповагу до часу інших людей. Вони не бачать і не піклуються про те, як їх дії впливають на інших. Якщо це відбувається в діловому середовищі, це досить непрофесійно, і така поведінка точно підірве будь-яку довіру. Нарцисизм заважає бачити людині точку зору інших. По суті, вони вважають себе важливішими за всіх, а потреби решти стоять на другому місці. Така особа ніколи не зможе взяти на себе відповідальність та змушує інших брати провину за її помилки. Незалежно від того, що це завжди буде хтось інший, оскільки вони не можуть зробити нічого поганого зі своєї точки зору. Тож неважко зрозуміти, чому людина, яка демонструє нарцисичні риси, не варта вашої довіри. Ненадійні люди часто мають серйозний відрив від реальності. Вони вважають себе святими, хоча нерідко буває навпаки. Будь-яка неприємна поведінка буде перекручена в їхній свідомості у щось таке, що відповідає їхньому наративу. Вони намагатимуться створити сприйняття, яке відповідатиме їхнім бажанням. Однак те, як вони бачать себе, і те, якими є насправді, зовсім не збігаються. Такий явний відрив від реальності є певною ознакою ненадійності, навіть якщо людина сама цього не усвідомлює. Треба визнати, ми всі час від часу демонструємо подібну поведінку. Ніхто не ідеальний. Але постійне спостереження більш ніж однієї з цих ознак у людини означає, що їм навряд чи можна довіряти. Ставити свої інстинкти на перше місце – це, зрештою, найкраще, що ви можете зробити для себе, так як їхнє призначення – попереджати та захищати вас. Якщо є відчуття, що з кимось щось не так, і ви не повинні довіряти йому, ваші інстинкти, ймовірно, правильні. Ви можете використовувати ознаки, які ми щойно перерахували, щоб підтвердити свою інтуїцію. Тому що вивчивши зі свого життя ненадійних людей, ви не постраждаєте від них. А як думаєте ви? Чи можете згадати випадок, коли у вас був сильний інстинкт не довіряти комусь, але ви пішли проти нього? Що з цього вийшло? Дайте нам знати в коментарях нижче. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь, якщо сподобалось відео. Та гарного вам дня!